Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося із заступником голови Верховної Ради України Миколою Томенком. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю. Пане Миколо, от сьогодні вже оцінку виборам, попереднім результатам дав своє бачення, почули від прем'єр-міністра України Миколи Азарова. На вашу думку, чи відповідають ті заяви і настроям українців? Я думаю, що ця оцінка рівно протилежна тому, що думаю абсолютно більшість українських громадян. Ну, не знаю, хто писав текст прем'єр-міністру України. Думаю, що цим людям треба поспілкуватися з пересічними громадянами, не обов'язково в соціальних мережах, де вони, я так розумію, замість прем'єр-міністра пишуть відгуки на його запитання. Я сумніваюся, що Микола Азаров по кілька годин проводить в соціальних мережах, а він достатньо активний фейсбучик і використовувач соціальних мереж. Якби вони подивилися, що пишуть там про виборчу кампанію, або просто подивилися канал «Рада», чи канал «ТВІ», чи «П'ятий канал», і подивилися, що відбувається на 10-й день після завершення виборчої кампанії, і формула абсолютно чесних, справедливих виборів, які ніколи не було за всю незалежну Україну, це нагадує мені космонавта, який десь з Калузької області, наприклад, прилетів в Україну і один день перебуває на території України. На жаль, висновки всіх, починаючи з членів Центральної виборчої комісії, я прошу навіть з керівництва Центральної виборчої комісії, що мова йде про найбільш бруднішу виборчу кампанію України, тобто з рівністю до навпаки. І коли йдеться про, от навіть така, знаєте, велика брехня, бо це його оцінка, це велика брехня, складається з маленької неправди. От коли зараз про 5 цих округів, Микола зараз сказав про те, що там партія «Рівні взагалі» ніяких інтересів немає. Ну, я перепрошую, як немає ніяких інтересів, як там два кандидати, один заступник губернатора, якого Янукович зняв сьогодні в Миколаївській області, Трав'янка, і член партії регіонів. В Київській області це одна з очільниць, так мовити, політичної еліти партії регіонів, Тетяна Засуха. А в решта округах, от, наприклад, як в Черкасах в окрузі, де я був теж і не один день і ніч провів, значить, де зі мною провели колеги з партії регіонів, де палаток партії регіонів було кілька десятків, де найнятих людей кілька сотень. Значить, якщо партія регіонів не цікаво, і результати вибори пані Жуковської, яка представляла клан Фірташа і Льовочкіна, то навіщо вони палатки розкладають, навіщо ночують і присилають депутатів, вночі там сидіть. Тобто цілком очевидно, що мова йде за те, що кожен округ і ці 5 округів... А чому тільки 5 зараз йде мова? Тому що в силу різних обставин влада, очевидно, натиснула на керівництво Центральної виборчої комісії обмежитися цими 5 округами. Я теж категоричний противник апелювання до цих 5 проблемних округів, оскільки, ну, як мінімум, ще 2 проблеми в Віднівській області, як мінімум, де абсолютно очевидно, що там 2 вже Дмитрії. Тобто 2 псевдоканадати. Якщо вони стануть депутатами, ну, це буде зневага над виборчою кампанією, тому що за результатами і протоколами перемогли інші кандидати. Навіть не обов'язково, це могли бути не представники об'єднаної опозиції «Батьківщина», але якщо за вас проголосували, по протоколах ви депутат, то не можна проголошувати іншого кандидата. Це переходить вже в межі розумного. Ну, я й не кажу про зараз Миколаївську область і Первомайськ, а зараз це Канев в Черкаській області, коли використовується «Беркут». Причому «Беркут» викликають, от як в Каневі, не просто голова ОВК, а голова ОВК, який, за даними мого колеги, народного депутата Володимира Ар'єва, людина судима із тюремним минулим, і якогось судимість не знята. Тобто у нас вже, що, вже, у нас зеки вже керують міліцією і приводять її проти мирних людей, щоб застерегти фальсифікований протокол. До речі, голова ОВК був змінений напередодні виборів, так? Не просто голова ОВК був змінений, а було змінене, у нас пул є такий, називається, це партія регіонів та технічні політичні партії. Оцей чоловік, якого я називаю, який у нас в чорному списку фальсифікаторів, я взагалі дивуюся, як ЦВК його може слухати. Значить, до нього треба передати справу, як він привіз один фальсифікований протокол, і ЦВК його не прийняла. І тепер вони знову його слухають. Ну, де ж логіка в діях ЦВК? Значить, він представляє ніяке руське єдинство. Тобто у нас партія регіонів ще забезпечила собі своїх кандидатів від так званого пулу партії, там анархісти, руське єдинство і все на світі. Тому, коли Микола Азаров каже про те, що партія регіонів не представлена в керівництві цих комісій, це так само неправда. У кожній комісії є від партії регіонів або голова, або заступник, або секретар. А це ж технічні партії. Ну, немає в Україні жодної людини, де діти знають,
що якщо руське єдинство або анархісти, це за Віктора Януковича. Більше того, це відео знамените, коли там якусь жіночку запитали, коли формувалась комісія, вона говорить, ви що, з анархістів? Вона говорить, а хто у вас голова партії? Вона, Віктор Федорович голова партії, бо мені ж сказали, що за Януковича. Тому я вважаю, що такими заявами, як зробив прем'єр-міністр Азаров, він наніс шкоду. Він хотів зробити краще, напевно, ну і шкоду Україні, тому що і нашому іміджу, якби прем'єр-міністр сказав, друзі, да, є на містах у нас чиновники ідіоти, дебіли, я перепрошую, і голови обласних адміністрацій, які на своєму місці. От вони б'ються за те, щоб залишити на посаді голови обласної адміністрації в Черкаській області, в Київській, Вінницькій, Миколаївській. Вони дають вказівки фальсифікувати. Ми ж маємо приклади фальсифікації і виборів по багатомандатному окрузі. В цьому контексті, чи вважаєте ви вірним те, що ці чорні списки, ну навіть якщо люди щось порушували закон про вибори народних депутатів, не можна без суду подавати списки, наприклад, до Верховної Ради? Як ну, питання дискусійне, як там регламентувати його, значить, але звертатися до прокуратури, перевірити, я вважаю абсолютно нормальним, тому що занадто велика відповідальність на головах ОВК, наприклад, чи головах обласних адміністрацій лежить в частині виборів. Тобто я би не вважав би дискусійним тему, щоб оціночні речі зробити у постанові Верховної Ради, але те, що назвати цих людей, я не вважаю тут нічого поганого, тому що якщо ви голова ОВК і здійснили вже кроки, які підтвердили, наприклад, привезли фальсифікований документ, про що пишуть інші члени ОВК і не збирали засідання комісії, то ви вже порушили. Але ступінь вашого того, що ви порушили, хай визначає прокуратура. До речі, я здивований от логікою дій Центральної виборчої комісії, яка звертається до прокуратури і звертається до Верховної Ради, до всіх звертається. Значить, я хочу вам сказати, що Центральна виборча комісія має достатньо багато повноважень. Скажімо, якщо ми в Центральній виборчій комісії, якби я працював, от я маю Канівський округ. Ви призначили вибори, перевибори в цих п'яти округах? Я би точно не призначив повторних виборів, я би використав статтю 30.97 вже давно і не ганьбив би Україну, що вона 10 днів рахує по електронні протоколи не пораховані. Друзі, коли сьогодні Янукович сказав, що в нас до 15 днів, так 15 днів це з мокрими печатками протоколи підтвердить. На сьогодні електронні протоколи по багатомандатному округу не пораховані, ще 3 соти залишилося на 10-й день виборів. Та я не пам'ятаю за все своє життя науковця і політика, щоб така біда була без комп'ютерів, без камери, без всього на світі. Значить, на 2-й, 3-й, ну хай 5-й день, ну не 10-й. Так от, підхід є дуже простий. Коли ви бачите, що є пряме блокування роботи ОВК, наприклад, коли в Черкасах по історії з Блакецьким голова ОВК, як тільки треба підписати, вона хворіє. Через 2 дні вона знову виходить і каже, що я проти. Тобто пряме блокування під уже протоколу, який давно написаний і 3 доби стоїть. Що ви робите? Ви запрошуєте голову ОВК і представників ОВК, як пише закон, берете всі протоколи. Це їх небагато. Це 82 протоколи в середньому, 80-85 протоколів по кожній дільниці. Це от така кіпа паперу. Значить, і тут же створюєте групу і зачитуєте, це півгодини, зачитуєте результати і оголошуєте переможця. Так само по Канівському округу. Якщо голова ОВК вже 2-й фальсифікований протокол приносить, то прокуратуру треба звернутися про відкриття кримінальної справи стосовно голови ОВК та інших членів комісії. А функції оголошення, як пише закон, ми ж це в законі написали, повинна взяти ЦВК. А ЦВК тепер каже, ми просимо Верховну Раду екстрено забратися і подумати, який закон прийняти, щоб ми підвели підсумки. А Верховна Рада вже просить Центральну виборчу комісію. Просить Центральну виборчу комісію. Я, до речі, тут не хочу захищати Верховну Раду, тому що я, як представник опозиції, був противником того, щоб Верховна Рада розходилась до 20-го числа, тому що я вважаю, що при тій екстремальній критичній ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося, Верховна Рада мусила працювати, хоча б наригувати. От, наприклад, би на сьогоднішню історію з Каневу, коли Беркут там порозкидав людей і допоміг сфальсифікований, захищав привезення фальсифікованого протоколу під керівництвом Богдана Гуцького. Ну, друзі, ну маєте ж совість уже, що приїхав депутат, який губернатора купив спецпідрозділ. Давайте в нас олігархи будуть за гроші керувати Беркутом і Збройними силами України. У нас, до речі, є година запитань до уряду, така форма спілкування з урядом. Уже давно її немає години запитань до уряду, тому що уряд не вважає за необхідне інформувати Верховну Раду, бо Верховна Рада – це ж інструмент людей не інформувати, що в нас з урожаєм, що в нас буде з цінами на хліб, що в нас буде з бюджетом, що в нас буде з цінами на газ. Уже ж такої форми не існує. Тому, на жаль, те, що Верховна Рада зробила помилку, я маю на увазі, більшість Верховної Ради зробила перерву на необґрунтовану до 20-го
листопада, і я вважаю, що це неправильне рішення. Але ще раз хочу сказати, що але я не виправдовую і Центральну виборчу комісію, яка вважає, що конфліктні ситуації треба вирішувати прийняттям спеціального закону про конфліктні ситуації. Конфліктні якщо ситуації, іншого закону немає, то що їм робити? Є чіткий припис закону стосовно того, що треба рахувати голоси в Центральній виборчій комісії. Тим більше, що я кажу, що друзі, а як мені пояснити виборцям міста Черкас, як ви, Микола Болотецький, виграли в мене 12,5 тисячі голосів, а за рахунок блокування головою ВК ми призначаємо повторні вибори. У мене питання, а скільки треба мені виграти, щоб ви признали мене депутатом? Тобто, ну абсурд тут очевидний закладений в ідеї повторних виборів. Я ще раз кажу, що ми як опозиція готові визнати необхідність проведення повторних виборів, якщо буде доведено, що, наприклад, бандитизм вже повний. Попалили бюлетені, виборчу документацію, взагалі нічого не залишилося. Нема як зачитати і порахувати протоколи. Такий варіант можливий. Тоді треба спеціальне рішення стосовно цього, але перед цим ще раз кажу, що відкрити кримінальну справу, хто це палив, хто це робив, і прийняти рішення. Так от по тих округах, зокрема в Вінницькій області, де були такі випадки, повторні вибори ніхто не збирається призначати. А там, де опозиція виграла з великим відривом, призначаються вибори. До речі, повторні. Ми є категоричні противники цього підходу. До речі, от сьогодні Андрій Магера, заступник голови ЦВК, сказав, що можливо у березні відбудуться повторні вибори. Ну, як це такі, значить, якби дискусії на каву і гущі, може в березні, якщо Верховна Рада прийме відповідне рішення. Тобто ще раз кажу, що не знаєте, що робити, читайте закон і виконуйте закон. Не можете працювати в Центральній виборчій комісії, напишіть заяву, ми поміняємо, чи це квота президентська, чи Верховна Рада, тих людей, які мають принциповість і можливість працювати до кінця. Тому що те, що Центральна виборча комісія сьогодні робить, на мою думку, це продовження, от прем'єр-міністр, президент зробив заяву, його підставили на моє глибоке переконання, він зробив заяву на наступний день виборів і поздоровляв новообрану Верховну Раду, коли ще електронні протоколи, ще й 90% не було пораховано. Поздоровляти треба, коли закінчиться виборча кампанія, коли ЦВК підбіде підсумки і буде зрозуміло, що Верховна Рада обрана. Значить, тут влада розповідає, що це самі чесні були вибори, а паралельно з цим Беркут заводить фальсифіковані протоколи, а на деяких комісіях громлять і підпалюють виборчу документацію. Тому я думаю, що, напевне, після завершення цієї виборчої кампанії треба думати і обговорити долю Центральної виборчої комісії. Якщо вона не справляється своїми завданнями, очевидно, треба шукати і міняти і склад Центральної виборчої комісії. Але сьогодні треба змусити їх виконати свої повноваження і не, знаєте, не філософствувати. Та Верховна Рада і без п'яти, ну може без 50 депутатів Верховна Рада працювати. Верховна Рада може працювати, коли є 300 депутатів. Але виникає питання, а навіщо тоді вибори? Давайте тоді в Конституції змінимо норму статті про те, що депутатів 300, а не 450. Ну якщо ми обираємо, то я залишаюсь на цій позиції, що немає морального права Верховна Рада починати свою роботу, коли недообрані депутати. Тому що кожний депутат є на вагу золота. При обранні голови Верховної Ради, особливо при теперішній Верховній Раді, коли вже нікого більшості ж немає. Тобто кожен голос є дуже важливий. І можна тим більше змінили ж процедуру обрання голови Верховної Ради. Ну, не дивлячись на те, що це поіменне голосування, я вважаю, що це неправильний підхід, мусить бути таємне голосування, тому що ситуація дика. Ну, зрозуміло, коли змінювалася процедура, коли Володимир Литвин не хотів підписувати закон про мову, тоді змінилася процедура. І парадокс полягає в тому, що наш славний Конституційний суд казав, що це не демократично, а всі члени Конституційного суду, зокрема представники від парламенту, обиралися таємним голосуванням. То хай вони напишуть заяви і скажуть, що це не конституційно, вони члени Конституційного суду. І третина піде з Конституційного суду. Ну це ж смішно. Ми, в нас всі посадові особи, які проходять через Верховну Раду, уповноважені з прав людини, члени Конституційного суду, всі таємне голосування призначаються. Навіть я можу ряд менших за статусом людей. Тому зрозуміло, для того, щоб надати значимості посаді голови Верховної Ради, звичайно, це повинно бути таємне голосування, а не під прицілом автомата, значить, і смотрящих сидіти і натискувати кнопки. Але абстрагуючись від чого, сьогодні немає в партії регіонів 226 людей, які б вони махнули рукою і проголосували за голову Верховної Ради. Саме тому, мені здається, ця боротьба за ці 5 округів, бо вони значною мірою визначатимуть долю, характер і зміст роботи Верховної Ради 7-го скликання. Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Нагадую, що це була думка заступника голови Верховної Ради України Миколи Томенка. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.